Усім доброго ранку. Ми продовжуємо вивчати англійську. З вами файний ранок, Вікторія, і сьогоднішнє нове дієслово – дієслово «to apply» – «застосовувати». Отож, як ви вже знаєте, наше сьогоднішнє дієслово «to apply» – «застосовувати». А давайте вивчимо його в різних варіаціях. Варіація перша – «apply a limit» – «застосувати ліміт» або «встановити ліміт». До прикладу, I suppose I should apply a limit to the money I spend on clothes. Ну, мені здається, мені треба встановити ліміт на гроші, які я трачу на одяг. Наступний вираз – наш дівчачий. Apply a balm – наносити бальзам. Ну, замість слова бальзам може бути будь-що інше. Apply a lotion – наносити лосьйон, чи apply a scrub – наносити скраб, чи будь-який інший засіб догляду за собою. Дівчатка, це слово треба знати. In winter I apply my lip balm every single hour. Що зими я наношу бальзам на губи, ну, приблизно щогодини. Наступний вираз, такий про високу політику. Apply sanctions – застосовувати санкції. До прикладу, Europe applied sanctions towards Russia many years ago. Тобто Європа застосувала санкції по відношенню до Росії вже багато років тому. У сфері будь-яких послуг зворотній зв'язок є надзвичайно важливим. Так от, для того, щоб сказати налаштувати зворотній зв'язок, ми можемо сказати apply feedback, тобто мати зворотній зв'язок між клієнтом. Every time I try to apply feedback with all the students in my school, щоразу я намагаюся налаштувати зворотній зв'язок з усіма учнями нашої школи. І останній вираз для водіїв. Apply a brake, що означає нажати на гальма. Every time when I see the yellow light at the traffic, I apply a brake. Тепер щоразу, коли я бачу жовте на світлофорі, я гальмую. Сподіваюсь, що я була корисною для вас. Вивчайте англійську разом з файним ранком, пийте добру каву і гарного всім дня!